Загадкові подоби висідають на колонах будинку вже понад 100 років. Та вже не такі прості вони. Жаби оточені багаторічними легендами. Люблять привертати до себе увагу дніпрян. Ну, фотографія відео в житті немає. Да, конечно, легенда, когда есть, это всегда хорошо и интересно. Подобается, конечно, это очень интересно. Это очень-очень просто и интересно. И, может быть, даже есть такая возможность, что, может быть, там где-то можно чему-то научиться доброму, которое украшает нашу природу. Дуже люблю историю нашего места. Вы слышали такое, да? А что вы думаете про этих жабок? Ой, щось я про них читала. Ну, зараз не можу вспомнити. Історія цього будинку із жабами розпочалась давно, коли відомий підприємець швейцарського походження розпочав його будування, каже Гідеса Інна. Особняк Еміля Вюрклера, більш відомий як нашим мешканцям нашого Дніпра, як будинок із жабами, був побудований 1912 році як приватна садиба, приватний особняк. Коло будинку нараховується 6 жаб. 5 сидять на колонах, а інша є частиною фонтану у дворі будинку. Така незвична архітектура і викликала резонанс у суспільстві. Тому почали точитись різні легенди, стверджують фахівці. Наче жаби охороняють від злочинців, зберігають під собою золото та одна з найвідоміших про померлу доньку підприємця. Легенда стверджує те, що дитина, яка померла, потонула в дитинстві, і на честь цієї померлої дитини нібито Еміль Вюрклер і встановив ці жаби, які символізують зв'язок між померлими і живими, і нагадували йому про дитину. Після революції у 1917 році будинок націоналізували. Власник вимушений був поїхати. Пізніше ця будівля стала дитячим садочком. А вже потім там жив видатний український вчений Лев Писаржевський. У нього був свій кабінет, власна лабораторія та наукова конференц-зала, де він приймав гостей. Головний інженер будівлі Володимир провів нас місцями, де ходив сам хімік. Там ми побачили елементи, які зберігли ще з тих років. Унікальну ліпнину на сходах, старовинні двері та люстри. Першим, хто тут почав працювати, це Писаржевський, академік, який займався науковими дослідженнями в області хімії. Тут проживав з сім'єю. Зараз же у цьому будинку – Інститут транспортних систем і технологій. Будівля – пам'ятка архітектури місцевого значення. І хоча її добудовували, жаби залишаються незмінні вже понад 100 років. Валерія Токар, Ілля Кононов, Данило Варава, Юрій Смірнов, Ярослав Савєлєв, Open News, телеканал «Відкритий».